хто не мають за що поїсти, хто тонуть в злиденності та бідноті, байдуже високість надгризаних істин, їм вижити б якось в глухому куті, ще краще з кута того вибратись якось, хоч темно, прийдеться навпомацьки йти. І їм тільки шкодить порядність і м'якість, і надію вбивають глухі ті кути. Людина, яка вдало та душевно відчуває нотки поезії і влучно добирає кожне слово у своїй творчості. Це поет, композитор і просто щира особистість Володимир Присяжнюк. Цього разу талановитий прикарпатський автор виступає у зовсім новій ролі. Перша його книга «Тобі сюди, Алісо» була збіркою літературних пародій, яку насамперед відзначили поціновувачі вишуканого гумору та іронії. То друга збірка для всіх і кожного особисто водночас. Це добірка ліричних віршів про життя таким, яким воно є. Тут автор виступає як поет-лірик і пропонує своїм читачам поплукати лабіринтами загадкового середмістя поетової пам'яті. Для мешканців Надвірної і Надвірнянщини свою нову книгу. Це, власне, книга лірики. Її назва «У середмісті моєї пам'яті». Це вже друга презентація в цьому році в Надвірній. Перед цим я презентував книгу поетичних пародій «Тобі сюди, Алісо». Дуже гарні враження про читачів Надвірнянщини і думаю, що і сьогодні зустріч пройде гарно, щиро, відверто, в гарній такій обстановці. Назва книги досить символічна, адже людську пам'ять можна порівняти з містом, де кожна вулиця чи навіть будинок асоціюється з певним періодом життя. Як у місті, певними вулицями людина ходить щодня, певними у вихідні чи свята, а деякими – раз у житті. Так і у пам'яті. До певних спогадів ми повертаємося часто, а інші виринають рідко або й безслідно, зникають у лабіринтах свідомості. Наслідок, напевно, роздумів над минулим, тому і сама така назва «У середмісті моєї пам'яті». Наше минуле, нашу пам'ять можна порівняти з містом. Власне, є в цьому місці і такі вулички, якими ми ходимо дуже часто. Є вулиці, де ми рідко буваємо, але щось своє там знаходимо. Власне, тут все символічне, і навіть кожен будинок, він має свою якусь асоціацію. Тому от у цій збірці ніби підсумовано, але на емоційному рівні, підсумоване те, що я сам пережив, що я сам відчував в різні періоди життя. Тираж книги становить 1000 примірників. Поет каже, що з книговиданням ситуація складна, оскільки сьогодні держава цей процес не підтримує. Літератори самі вишукують спонсорів. Зараз поезії, на жаль, видається дуже маленькими накладами, тому що допомоги зі сторони держави немає ніякої. Ще проза, вона має свою специфіку, і ще автори, які пишуть в прозовому жанрі, вони ще мають більше можливості десь знайти якогось свого такого спонсора. Поезія в нас, на жаль, переживає не найкращі часи, але якщо нічого не робити, ніяких змін на краще не буде. Надвірнянська публіка з трепетом у серцях слухала творчість письменника, який дещо захриплим голосом читав поезію своєї душі, своїх спогадів. Адже нема нічого кращого, ніж почути вірш від самого автора. Поет цінує своїх читачів і завжди до них прислуховується.